новий цікавий квест під назвою «Захисник». Він почнеться вже 8 липня, зовсім скоро, і закінчиться 18 липня. Як бачите, на 10 днів нас подія. Вам треба буде завдавати якомога більше шкоди в будь-яких режимах, і головними нагородами будуть саме стежки, вони премілізовані, це в нас не колекційні, на жаль. Це, якщо я не помиляюсь, було на 5-річчя гри, і знову таки в нас 10 років грі, і вирішили додати знову можливість забрати ці машини. Вони не колекційні, це преми, і продати за голду, на жаль, не вийде. Ось вони, причудові танчики подій «Захисник», «Шерман», Firefly має таку саму приблизну назву, як ви вже зрозуміли, що це в нас бритосик. І здавалось би, буде захисник такий самий з класним пробиттям, але в нас таке собі пробиття лише 130 мм. На підкаліберах ситуація трішечки краща, але класні в нас кути наведення, вниз взагалі мінус 10. ДПМ, ну, середній, хоча для все ж таки 6-го рівня, ну, це навіть гарний. Це як у Cromwell B. Так само, наприклад, з приводу ELC Beast, це ялинка, котра потрапила на 7 рівень, тому я раджу вам її обов'язково забрати, вона суперфанова, вона непогано фармить срібла і має майже 2700 ДПМ, щоб ви розуміли. Пробиття таке саме слабеньке, як у Т-43-чки, як у Комета, тобто на 7 рівні у СТ-шок там пробиття не завжди високе. 160 середня шкода, але мінус 7 все ж таки кути наведення. Але шпехає вона тільки так, серйозно. ELC Beast, оце Y5 чи Y5, просто пісня. Пропоную почати з 6-го рівня. Y5 Firefly. І поїхали подивимось, на що він спроможний. Не пройшло і піврочки, як мене закинула в бій. З приємного, ми граємо в топі. Також бачу, тут вже є теж інші ялинки, захисники. Але 5-го рівня, бачу, що це вже потрошку популярний танчик стає, бачу, потрошку вже на ньому грають. На цьому танчику, саме на СТ-шках, на захисниках, захисницях. Бачите, в мене такий обвіз тут приторочений, коли двигун світиться. І от мені цікаво, чи буде він у вас так само з цим прокачаним двигуном, чи ні. Бо я пам'ятаю, що треба було все це окремо качати поступово. Побачимо, як воно буде. Але в будь-якому випадку я раджу забрати ці танчики, як і СТВОД. Ну, скажу, що вони непогані. Вони дійсно гарні. Вони збалансовані, вони приємні. Так, мені там трішечки не вистачає пробиття. Але то таке, як бачите, якщо в топі, в принципі, нормально. В принципі, можна щось робити. Ось тут би в мене трішечки кращий був би. ДПМ я би вже і чину би накидав. Але, як то кажуть, де там плавав. О, гарно. Гарно навішуємо. Тайпець, бачите. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Щось страшне. Вже не хочу висовуватися. Я буду крити команду по можливості. Звісно. Ось він, Шерман Firefly. Такий по назві, як в нас, танчик. Ух ти ж, блін. Боляче, до речі, навішує. Та й боляче мені там прикидує. Ну, тисячу відкидав. Тут половина вже шотників. Боже, в нас ПТшки тупо не криють. Досить важливий напрямок, вони не криють його. Блін, і я тут один. Просто тупо один. Ти не одна. Ту-ду-ту-ту-ду. Ти не один. Ту-ру-ту-ту-ту. Мій телефон 911. Зараз, курва, треба викликати вже 911. У мене ще одне питання. Поки я роздівбав пів команди, чим займались наші важкі танчики? Чи зробили вони щось корисне, чи ні? Чи допомагали вони, чи теж ні? Мені дуже цікаво, до речі, дуже цікаво. Як бачите, гарно грається танчик. Дуже приємно, дуже... Збалансована, досить збалансована. Тихо. Сушка, буде виїжджати чи ні? Чіну, давай, вангар. До побачення, тіліпузіки. Шерман Firefly теж каже, хочу вангар. Дуже сильно, каже, кортить вангар заїхати. Ну давай, і поїхав вангар. У цей мріяв теж вангар потрапити. Каже, мріє потрапити вангар.
Да, тільки ця гра не дає його відправити в ангарчик. Бо в мене, як бачите, як п'яні одразу снаряди стають. Тобто швидкість була гарна пострілів, а потім чікс, і ти такий хоба, і як п'яненький. І там, може, сушка чи є, чи нема, а ось вона. Ось вона, до речі, сушечка наша. Мінус. Один. Твій телефон 911. Я не одна. Ти куди, братан, поїхав? Тебе що, заглючило? А, ти Ганса побачив, злякався. Наша рубрика ставимо на паузу. І гадуємо, яку ступінь. Пауза. З вас пауза. І, ну, напевно, друга. Слухай, ти може перша, я не знаю. 1999, ну, може першу ступінь. Перша ступінь. Непоганий бій. Ще б трішечки більше пощастило не колотить. Може, і майстроса взяли. Так, непоганий шостий рівень. Непоганий. Як бачите, в прямих руках щось-то він і накидує. Тобто, заради цих танчиків пограти в івенті. Можливо так, може у вас часу нема, може світла нема, може настрою нема, я все це розумію. Але танчики дійсно непогані. Тобто, це той випадок, коли ви можете забрати і візуально прикольні танчики. І взагалі сама ця тематика, ну може комусь подобається, коли в тебе двигун. Ну блін, ну в тебе світла нема, то хоча б танчик буде виробляти, а? Цей танчик просто виробляє, дивись, яку кількість. Це тобі і генератор не треба таскати, незарядну станцію. Диви, там двигун просто, та ти що, кіловати, кілоджоулі, там все чітко. Просто імба, серйозно. І буде у вас і світла, і лампи, і комп'ютер, і інтернет. В дупу той, каже, ялинки вставили, присунули, світло вжух, аж очі, очі заклякли, як струмом бахнуло. Я тобі кажу, присунеш ти ялинки взад, аж очі заклякли. Ух ти ж, блін, ого, вже в мені і накидують, я в шоці, вже мені накидують. Ну це несподіванка. О, до прикольчик. Я вже прикол рубиш. Так, ну проти восьмих рівнів, кажу одразу, грається набагато складніше. Набагато складніше. Я кудись от прям першу лінію не хочу вриватися. Буду так, за командою. Знаєте, як є то ялинка. Ото позаду Санта-Клаус ялиночку зробив. Зробив. Ну то хай стоїть біля камінчика. Сильно краще не лізти. Так, там Наскера, там Дефендер. Ой-ой-ой, там що, чи хто там? Чи Скорб, чи Бураска? Там півкоманди бачу. Чупоньк. Файних пострілів, ну ти тому що в Дефендер. А в мене пробиття, ой, я тобі кажу. Не кокосове. Пробиття просто не кокосове. Проти восьмих рівнів ви будете реально страждати. Мало кого зможете пробити. Серйозно. От проти восьмих рівнів це прям проблемка. Це прям проблемка знайти кого там десь підкрутить, закрутить або пробить. Це буде важко. Це дійсно буде важко. Ну нічого. Поки Скорб живий, можливо, спробуємо йому хоч щось накидати, якщо пощастить. Бачите, бій пощастило, що тут суху команда розриває. Це пощастило. Ой-ой-ой. В мене щось вібрує. Щось вібрує. А, Макса телефон, напевно. Макса телефон дзвонив. Я чую, що Макса телефон дзвонив. Я чую, щось урчить. На гусака схоже. Думаю, чи гусак до мене завітав? Сосочки, каже, обмастив. Якщо що, то хто не знає, гусак це ж підписник. Сосочки обмастив, каже медом. І щось курлик-курлик, курлик-курлик. Та не пойму. А це Макса телефон вібрував. Вібрував до тих пір, поки не впав. А коли впав, перестав вібрувати. Ну, таке теж бува. Боже, мені так нормально. Лящей надавали, нормально. Тихо, тихо, тихо. К другий там. Куди він цікаво дивиться? По кому буде давати? Теж питання цікаве. Та бачу, бачу, що не пломбир. З пробиттям прям торба якась. Дуже все погано з пробиттям.
Ну якось так. Проти восьмих рівнів дуже важко буде вам грати. Мені так само. Тобто, на жаль, проти восьмих рівнів цей танчик якоїсь такої небезпеки він не складає. Він помічник? Так. Але так сказати, що прям вау, і він майстер експіріенс, коли може вирішальний внесок в бій внести, оце точно ні. В топі прям пушечка. На жаль, топ не кинуло, тому не показав. Оцей в топі, ви бачили, як розриває. Цей так само, якщо закине в топчик. Нагадую, ці танчики можна буде забрати задарма. Всім дякую за перегляд, всім доброї, тихої дня, ночі, там тижня, всього іншого. Не забувайте приходити на збори, донатьте на ЗСУ і побачимось в прямому ефірі. Можливо. Ха-ха.